Дядька, хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісні й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліти голосіння? То ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени, яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне? Коли ж плакуча я верба, золотобагряна стане? Коли ж сувора я зима, покриє барви й квіти, на гробі їх вона й сама розсипле самоцвіти.